У Комарівці нова підозра на коронавірус. Про це Суспільному повідомив завідувач Борзнянського міжрайонного відділу обласного лабораторного центру Іван Вовк. За його словами, вчора жінку 1979 року народження з Комарівки госпіталізували до інфекційного відділення Борзнянської райлікарні. Місяць вона хворіла вдома, коли стан здоров'я погіршився, її поклали у стаціонар. Вона працювала бухгалтером в Комарівській школі-інтернаті, місяць провела на самоізоляції, бо контактувала з першим хворим на коронавірус в області – це 69-річний чоловік. Однак ці два випадки захворювання між собою не пов'язують, сказав Іван Вовк. Хворі зробили експрес-тест на коронавірус, результат позитивний. Для підтвердження діагнозу робитимуть ще ПЛР-тест. Сьогодні буде готовий результат. Наразі встановлюють коло контактних осіб. І вона зверталася, нічого не було підозрілого. А це похожило її трохи. За медичною допомогою. Працює в інтернаті бухгалтером. Вона була на самоізоляції по першому випадку, по тому. Всього в області 10 підтверджених випадків захворювання на коронавірус.